Дай мне истерику, да? Драйв. Да. Ой, украли, добрі людоньки, украли, все, що було у дворі, позабирали, повиносили із хати все до нитки, обібрали, обібрали все, як липку. Буброко, чому він мовчав? А де Буброко, чому не гарчав? Ой, украли, добрі людоньки, украли, а щоб хату їм громи порозбивали, щоб полячки виростали їм на носі, щоб вони завжди ходили голі й босі. А де Буброко, чому він мовчав? А де Буброко, чому не гарчав? Да. Отлично. Так. Вот эти фотографии.